Вилікувати чемпіона. Саме задля цього до Дня державності України у дворі Чернігівської обласної бібліотеки зібралися містяни, аби задонатити йому на операцію. До повномасштабного вторгнення Дмитро навчався на кафедрі фізичного виховання, професійно займався боксом та представляв Україну на спортивних змаганнях. 26 лютого 22-го хлопець прийшов до військкомату добровольцем та став на захист рідного Чернігова, під час якого й отримав позивний чемпіон. Зараз йому 20 років. Цієї весни у важких боях на сході він втратив праву ногу. Вирішили спільно з Ігорем Хоніним, це український співак-волонтер, організувати благодійний концерт «З Україною в серці». Будуть співати Ігор Хонін і діти. Також будуть танцювати вальс військові із благодійного фонду «Синій птах». Для дітей будуть аніматори працювати, розмальовувати їм обличчя. Діти будуть малювати, роздавати і безкоштовно морозиво. Задонатити можна було, купуючи ляльку, мотанку або браслет, які читачі бібліотеки виготовляли самі на майстер-класах, або ж придбати кручаник з маком. До збору коштів долучився і Денис. Він заспівав авторську пісню. Хлопець збирає кошти для ЗСУ, співаючи на вулицях Чернігова. Таким чином, на підтримку наших військових він передав близько 15 тисяч гривень. Ветерани російсько-української війни також долучилися до збору коштів. Валерій Вовк, боєць 21-го окремого стрілкового батальйону, прочитав свою поетичну збірку вірші «Народжені війною». А Григорій Маханьков, ветеран того ж батальйону, присвятив виконання пісні родинам загиблих військових. Хочу сказати, що всі максимум треба донатити на Збройні Сили України і допомагати. Ми всі разом наближаємо наш день перемоги. І я думаю, що це незабаром буде, тому що ми цю війну ще не виграли, але вони її вже програли. Олена Миколаївна втратила сина у 2014 році. Його забрала російсько-українська війна. До Дня Державності вона виконує вальс перемоги разом з одним з військовослужбовців. Танцювали жіночки, які пережили вот эти ужасы войны, которые ховалися от бомбежек. В общем, это тяжело очень, но и хлопцы, які воюють, які були на сходи, які повернули сюди, вони перший раз прийшли, говорять, у нас дві лівої ноги. І так що от танець перемоги. Ми сподіваємося, що ми переможемо і все буде добре. Ігор, який разом з Чернігівською бібліотекою організував цей благодійний концерт, каже, що його ідея виникла під час заходу у цьому закладі. Я побачив цих дітей, які перечитують просто капецьких книжок, і ми вирішили зробити благодійний захід. І так вийшло, що зараз треба срочна допомога Дмитру Терещенко, це зробити йому біонічну ногу. Сума просто велетезна, але я знаю, що ми зберемо частину, ще зберуть і так далі. Ну, ви сьогодні самі бачили, що є люди, от, наприклад, як Денис, який поклав 5 тисяч, такі люди ще ось приходять, кладуть кошти. Тому я думаю, що ми назбираємо. Ідея насправді не нова, просто це єдина ідея, щоб збирати кошти зараз. Завдяки чернігівцям, які прийшли підтримати збір, волонтерам вдалося зібрати 25 тисяч гривень. Усі ці кошти передадуть Дмитру Терещенку, який потребує біонічного протезування. Аби долучитися до збору коштів, для нього потрібно задонатити будь-яку суму на картку, яку ви бачите на екрані.